Ситуація на кордонах залишається напруженою. Після останніх заяв Росії, котра не виключає силового втручання у східні області України, захист посилюють, риють протитанкові рови, а українці активно пропонують воякам допомогу. На власних літаках і гелікоптерах патрулюють кордон, а 15 козаків зі Славути, що на Хмельниччині, прибули на Волинь, аби із сотнею прикордонників до кінця травня стояти на варті південно-східної ділянки. Рівняйсь, струнко! На охорону державного кордону кроком. Руш! 15 добровольців Славутської Паланки і Хмельниччини стали на захист українсько-білоруського кордону. Разом із працівниками митниці вони цілодобово на конях охоронятимуть державний рубіж. Прикордонники вперше осідлали козацьких скакунів. Так нести службу швидше і легше, бо кінь не боїться ані боліт, ані чагарників. Переважно це лісисто-болотиста місцевість. І саме от на конях, можливо, пройти там, де не проїде автомобіль або інший транспортний засіб. Ну і це набагато полегшує, і часові показники менше необхідно для перекриття ділянки. Прикордонники охоче діляться з козаками навичками охорони зеленої смуги, адже нині допомога хоробрих вояків саме на часі. Міський голова Славути отаман Василь Сидор каже, лишив усі справи на заступників та поїхав на кордон, навіть не роздумуючи, бо тут він корисніший. Взяти приклад радить усім своїм колегам. Якщо ми, каже мера, нас небагато, 450, каже, візьме по 10 кілометрів кордону. Ви розумієте, ми просто зможемо досить сильно підтримати прикордонну службу в першу чергу і морально, і матеріально, і фізично. Ми тут повинні всі воювати. Козацький табір розбили на березі озера Біле, яке розділяє Україну та Білорусь. Потім добровольців передислокують на іншу ділянку кордону. За допомогою громадського формування сьогодні збільшуємо щільність охорони державного кордону. Для нас вони ніякого навантаження не мають, тому що вони повністю на самозабезпеченні. Для нас тільки користь, для нас тільки позитив і користь в тому, що вони сьогодні тут є. Козаки кажуть, поки жодного порушника не зафіксували. Залишатися на прикордонній заставі планують до кінця травня. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти СІТВ.